9 на годинниках. Час оглянути усі ранкові новини середи. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одна людина загинула, двох госпіталізували внаслідок пожежі у готелі поблизу Вінниці. На даху шестиповерхового комплексу відпочинку спалахнуло близько третьої ночі. О пів на шосту рятувальники вогонь приборкали, повідомили ОДСНС. Евакуювати довелося 56 мешканців. Майже всі з них – діти. Вони були у спортивному таборі. Причини займання встановлюють. За попередніми даними, загинула дівчинка. Рятуючись від вогню, вона стрибнула з вікна і зазнала смертельних травм. Одного українського військового поранено на фронті. Бійця доправили до лікарні, його стан середньої тяжкості. Загалом минулої доби було три порушення режиму тиші. Неподалік Мар'їнки та Широкиного незаконні збройні формування атакували зі стрілецької зброї та мінометів важких калібрів. Поблизу Красногорівки армійці знищили ворожий безпілотник. На передовій нині ситуація стабільно напружена. З військовими спілкувався наш кореспондент Ігор Левинок. Постоянно стрілкотня, рядом артилерія постійно працює. Фронт на Донеччині, район Світлодарської дуги. Ворог бив по цій позиції з автоматичного станкового гранатомета. Минулося без жертв та становище напружене, кажуть солдати. На ділянці завівся одноглазий або ж циклоп. Армійці так називають ворожих снайперів. Стояв військовослужбовець на посту, дикий висунув тепловізор наверх. Це вже була 18 година вечора, вже потемніло. І він з першого пострілу розбив тепловізор. Працюють кожен день і плотно. Землю Донбасу вкрило снігом, і це добре, кажуть бійці. Нарешті в окопах вже немає цієї багнюки, яка додавала солдатам стільки клопотів. І кажуть, в будь-яких обстановках ми свою роботу виконуємо і будемо виконувати. І солдати несуть службу гідно, дають ворогові по зубах, а це діє. Вони тоді трошки притихають. Бійці кажуть, ворог нагнітає становище на Донбасі, і то відчувається. Ближче до Нового року, мені кажеться, що більшість його обстрілів збільшується, їх інтенсивність, і працюють більше з таких крупних калібрів. Більше почали обстрілювати. Про те, що противник концентрує війська поблизу кордонів із Україною, солдати знають. Сприймають цю інформацію як військові, спокійно і виважено. В нашій ситуації, можливо, все, але я сумніваюся, звісно, що напад буде. В нас ж армія з кожним роком все сильніше і сильніше, і ми дамо гідну відсіч ворогу, і кажуть, ми на своїй землі. Аби дали добро, то, звісно, виженемо. Без проблем. Вистачить сил засобів? Вистачить, ми готові. Назад ніхто відходить не збирається, це точно. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». НАТО ніколи не піде на компроміси з Росією щодо вступу України до Альянсу. Таке заявив генсек організації Єнс Столтенберг. Мовляв, кожна європейська країна, включно з Україною, має сама обирати свій шлях. Він наголосив, нова агресія щодо України з російського боку коштуватиме дуже дорого для самої Росії. В Альянсі готові до діалогу з РФ, але за умов, що в Кремлі поважатимуть основні принципи, на яких ґрунтується європейська безпека. Також генсек додав, зустріч НАТО-Росія може відбутися лише за умови консультацій із європейськими партнерами Альянсу, зокрема Україною. Скликати переговори планують уже на початку наступного року. Пентагон назвав неправдивими російські заяви щодо провокацій США на Донбасі. Напередодні міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що нібито 150 американських військових привезли на схід України хімічну зброю та разом з українськими армійцями готують провокацію. У Держдепі США наголосили, що це Росія, а не Україна чи Сполучені Штати відповідає за ескалацію напруги на Донбасі. На тлі російської провокаційної риторики Вашингтон поки що не планує нових перемов із Путіним. Нині таких планів немає. Спочатку ми маємо побачити дипломатичний прогрес. Росія має припинити ескалацію, забрати свої війська від українського кордону та зняти напругу. У першій телефонній розмові нового канцлера Німеччини Олафа Шольца з Путіним обговорили питання України. За інформацією Deutsche Welle, саме військове нарощування з боку РФ уздовж українських кордонів стало головною темою діалогу. Шольц висловив занепокоєння та закликав Росію до негайної деескалації ситуації.
Сполучені Штати спорядили до України групу фахівців із кібербезпеки. Водночас власну групу відрядив і Пентагон інспектувати українську протиповітряну оборону. Дмитро Онопченко розкаже з Вашингтона про американські команди підтримки. Про приїзд цих людей немає анонсів. Їхню роботу не афішують, їхніх прізвищ немає у прес-релізах. Фахівці із кібербезпеки зі Сполучених Штатів у Києві майже інкогніто. Проте робота, яку вони виконують, надважлива, з'ясувала американська преса. Газета «Нью-Йорк Таймс» пише сьогодні. Сполучені Штати спільно з британцями направили в Україну групу комп'ютерників, які мають посилити захист енергетичних мереж, банківської системи, критичної інфраструктури в цілому. Вони мають і тестувати вітчизняні IT-мережі в пошуках вразливостей, і підготувати державу до нових хакерських атак. А ці атаки зараз більш ніж ймовірні, кажуть опитані виданням експерти із кібербезпеки. І вказують на Росію, говорячи про нову загрозу. Навіть не вторгнення, а кібератаки, які кладуть електромережі, банківську систему та інші важливі елементи української економіки і врядування. Адже ціна за військове вторгнення відома, масштабні санкції. А от винних у хакерських атаках знайти непросто, а довести їхні зв'язки із державою ще складніше, пише впливова газета. Американські чиновники зізнаються, в українських інтернет-комунікаціях, які забезпечують роботу енергетики, органів державної влади, надто багато дірок. І, зважаючи на масштаб проблеми, лунають навіть пропозиції додатково направити в Україну ще й представників кіберкомандування США. Але остаточного рішення щодо цього поки що немає, і на відміну від цивільних фахівців, які вже в Україні, ідея направити ще й військових, це поки що лише пропозиція. А от де американські військові вже задіяні, так це в аудиті української системи протиповітряної оборони. Київ просить Міноборони США в рамках безпекового пакету 22-го року надати нові засоби для захисту неба. І щоб оцінити нинішню ситуацію, із Вашингтона відрядили групу експертів, повідомили в Пентагоні. Ця команда щойно повернулась і поки що немає формального звіту, які висновки вони зробили і як це вплине на ті пакети безпекової допомоги, які ми надаємо Києву. Але це стане частиною широкої дискусії тут, у Міноборони, щодо того, яким саме чином ми далі допомагатимемо Україні в самозахисті. Але щодо кіберзагроз, то постачанням зброї проблему не вирішити. Тому кілька конгресменів пропонують вже зараз заздалегідь офіційно оголосити про американську кібервідповідь і таким чином запобігти атакам на Україну у віртуальному світі. Назвати ціну за напад, як Штати і ЄС це вже зробили у світі реальному. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». 6363 нових випадки ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 301 пацієнт помер, одужало майже 20 тисяч людей. Найбільше нових інфікувань у Києві, Запорізькій та Волинській областях, повідомили у МОЗі. За кілька тижнів омікрон домінуватиме у більшості країн Європи, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Та закликали уряди готуватися до нового шторму, адже сплеск захворюваності може поставити медичні системи країн на межу колапсу. Наразі омікрон виявили у щонайменше 38 із 53 європейських країн. У деяких він уже поширеніший за решту коронавірусних інфекцій. Ізраїль запроваджує четверту дозу вакцинації проти ковіду уперше у світі. Бустерну ін'єкцію вводитимуть медичним працівникам та особам старшим за 60. Зробити це можна буде через 4 місяці після отримання третьої дози препарату. В уряді вважають, що такий крок допоможе подолати хвилю омікрону, що охоплює світ. Наразі в країні повністю імунізовано понад 62% населення. Німеччина запроваджує обмеження щодо масових зібрань на Новий рік. Із 28 грудня по 7 січня в країні закриють клуби та дискотеки, футбольні матчі й надалі відбуватимуться без глядачів, також заборонять продаж та використання фейерверків. Вакцинованим дозволять збиратися разом до 10 осіб, нещепленим можна буде запросити додому не більше як 2 гостей. Про загальнонаціональний локдаун не йдеться. На Рівненщині чоловік зі стусанами накинувся на фельдшера швидкої допомоги. У підсумку – медика струс мозку. Нападника затримали одразу, але тепер лікарі просять на законодавчому рівні посилити відповідальність за таку поведінку, бо виїжджати на виклик страшно. Подробиці розкажуть мої колеги. Закрита черепно-мозгова травма. Ну, і магнетизм був підвищений. Ну, психотравма. Ну, це сюди кулак якраз попав. І тут отризують.
Такі наслідки для Ігоря Мосійчука мав виїзд до пацієнта. Уже 30 років медик допомагає людям, однак напередодні допомога знадобилася йому самому. На нього накинувся п'яний чоловік. На доктора нашого почав там і матами, і перематами. У мене ящик рука був, я якось так ще трохи відтолкнув, лівою рукою, бо вільна була. Він мені сюди попало так, кулаком. І потім ногами він вже наче вибив ящика, ногами наче в ящика вибив. Усе сталося неподалік ось цього закладу в одному зі спальних районів Рівного. Швидку викликав бармен, бо відвідувачеві стало зле. Медики його вивели, а за ними пішов іще один чоловік. Я не пам'ятаю, як це було. Я приїхав, медики забрали, а далі. Ну, я вийшов на вулицю і дивлюся. Ну, ящик розбитий був і все. Потім нападник намагався втекти, розповідає колега фельдшера. Лікарка викликала на допомогу ще одну бригаду медиків та поліцію, а сама кинулася наздоганяти кривдника. Разом з небайдужими місцянами затримала його ще до приїзду правоохоронців. Накинутися на нього я боялася, тому що я бачила, що він зробив з фельдшером. Мене би він взагалі би розмазав по підлозі. Потім вже підійшли, просто перепинили йому шлях, схопили з двох сторін за руки і тримали. Доки тривала бійка та погоня, пацієнт, до якого викликали медиків, утік. А кривдника затримала поліція. Через стан алкогольного сп'яніння він нічого не зміг пояснити поліцейським. За фактом хуліганства відкрито кримінальне провадження. Максимальне покарання, яке може загрожувати зловмиснику, обмеження волі на срок до 5 років. Лікарі швидкої вкотре наголошують, вони беззахисні перед агресивними пацієнтами. Ніхто не знає, що кого чекає. Ми, в принципі, вчора просто їхали собі на травму. Ну, громадське місце так громадське місце. Ну, я би хотіла відчувати себе в безпеці. Щороку лише на Рівненщині стається з десяток нападів на бригади швидкої, кажуть центри екстреної медичної допомоги, але кривдників карають лише штрафами. Ми не маємо індивідуальних захистів, засобів захисту. Прирівняти працівників екстреної медичної допомоги до працівників правоохоронних органів. І за напад на них, щоб їх притягувати до кримінальної відповідальності. І такий законопроєкт вже зареєстрований у Верховній Раді. Якщо за нього нардепи проголосують, нападникам загрожуватиме до 12 років ув'язнення. Щоправда, коли винесуть документ на розгляд і чи знайдуться за нього голоси, невідомо. А поки ж побитий фельдшер перебуватиме під наглядом лікарів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. У Миколаєві зливові системи не впораються з потоками води. Системи потребують капітального оновлення, бо збудовані переважно ще за радянських часів. І з такою халепою стикається не лише Миколаїв. Наші кореспонденти розкажуть докладніше. Миколаїв, а Венеція, ну серйозно. Це майже звична картина дощового міста. Вулицями пливуть автівки, дерева, сміттєві баки. А інколи, як, наприклад, в Одесі, люди. Рівнівна каналізація не справляється. Проблеми з дощовою каналізацією вже стали нормою в Україні. Много скапливається в місті мусора, який мішає роботі ливневок. Ми систематично займаємося очищенням цих прийомних колодців. Так от в одному колодці він сильно великий, аж насобиралось 3 тонни мусора. Вирішити питання допомагають місцеві активісти. А вон там в Камишах одна із самих проблемних труб ливністочної каналізації. З одного кінця дощової каналізації вода не проходить, натомість з іншого тече цілодобово, навіть за сухої погоди. До річки замість дощової води потрапляє брудна рідина з неприємним запахом. Великих промислових підприємств у місті немає. Натомість мешканці приватного сектору чи дрібні бізнесмени часто несанкціоновано зливають каналізаційні стоки в дощоприймачі. Ми виявляли якісь стоки частного сектора, які труби виводяться. Ми виявляли мусор, который просто лежит на берегах. А, соответственно, если садовое товарищество сбрасывает этот мусор при дождях, то все попадает в реку. Активисты взяли пробу річкової води. Результати лякають. Виявили надмірну кількість нафтопродуктів, побутової хімії, фекалій. Через надлишок органіки катастрофічно збільшується кількість водоростей. Вода цвітей замулюється, стає непридатною для купання, а замори риб частішають. Не существует нормативов относительно сбросов загрязнений через ливневки. Поскольку вся эта система проектировалась в далекие годы и не предполагала очистительных сооружений, то возникает крайне сложная инженерная проблема. Забруднення повинно бути сплачено у вигляді екологічного податку. На сьогоднішній день організація, яка експлуатує,
ці зливостоки, вона жодної копійки за це забруднення не сплачує. Комунальники запевняють, врізки до зливостоків останнім часом почали активно ліквідовувати. Активісти переконані, боротися треба із нелегальними стоками. Крім того, запровадити норми скидів та договори на спеціальне водокористування. А в перспективі встановити очищувальне обладнання для дощової каналізації. Анна Каменєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер» Миколаїв. В акваріумі Ріо-де-Жанейро дайвери спустилися до акул і зробили це в костюмах Санта-Клаусів. Відвідувачів така ініціатива здивувала, а особливо появі Санта зраділи діти. Більше дивіться в сюжеті. Ось так, просто посеред акул і в костюмі Санта-Клаусів. У міському акваріумі аргентинського Ріо-де-Жанейро два аквалангісти вирішили подивувати відвідувачів. Для гостей поява Санта-Клаусів стала справжньою несподіванкою. Аквалангіст Вольмер Сальвадор і Наталі Суто пірнули в акваріум і вже звідти передавали всім відвідувачам вітання. Особливо їхню ініціативу оцінили дітлахи. Це прекрасний Санта, а ще восьминіг і акула. Усе як у кіно. Не вірю, що бачу це на власні очі. Цей акваріум ніби океан. Як люди зуміли таке збудувати? Самі дайвери розповідають, просто хотіли зробити людям приємно і трохи поліпшити настрій перед новорічними святами, а особливо на тлі постійної боротьби з пандемією. Цим ми ніби прагнемо сказати людям, не припиняйте вірити в казки і чудеса. І сподіваємося, що новий рік стане значно кращим і легшим за 2021. Ось так пирнути до риб в акваріум цікаво і для відвідувачів, і для нас самих. Однак, звичайно, людей це захоплює більше. Це помітно за виразом їх облич. Коли всі вони побачили Сант, то одразу з'явилося безліч усмішок і емоцій. А це і було нашою метою. Відтепер і до 25 грудня побачити Санта-Клаусів у міському акваріумі Ріо можна щодня. Кожен охочий може прийти та поспостерігати, як двоє відчайдух у костюмах годують сотні риб, плавають посеред акул і передають вітання по той бік скла. Водночас персонал акваріуму збільшенню кількості відвідувачів радіє. Каже, добре, що така передноворічна ініціатива хоча б трохи відволікає людей від повсякденних проблем. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». І на цьому ми завершуємо. Наступний випуск новин буде о півдні. Не пропустіть, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам дня та бережіть себе.